Першим питанням порядку денного є питання про внесення змін до обласного бюджету. У нас таких розпоряджень про зміни є три. Ігор Миколайович, давайте по-першому більш детально нам повісти про ті зміни. Тут йдеться про трансферти з місцевих бюджетів. Ну, зумовлені ці зміни передусім тим, що передаються відповідні субвенції із місцевих бюджетів для обласного бюджету. Взагалі розпорядником по цих використанню цих коштів є управління житлово-комунального господарства, департамент, вибачаюся, регіонального розвитку та житлово-комунального господарства. Зокрема, пропонується субвенція із Ратнівського районного бюджету по реконструкції навчально-виховного комплексу загальна освітня школа 1-3 ступеня, дитячий садок село Жиричі. 334 тисячі гривень. Кошти передаються для забезпечення співфінансування, так як відповідний об'єкт будується за рахунок Державного фонду регіонального розвитку, і 10% виділяється повинно із місцевого бюджету. Загальна вартість об'єкта 21 мільйон 842 у поточному році. З державного фонду виділяється 3 мільйона. Завершення цього об'єкту планується в 2020 році. Слідуючі об'єкти – це з Вишнівського сільського бюджету. Пропонується на амбулаторію загальної практики сімейної медицини село Вишнів, Любомський район, 80 тисяч. Для співфінансування, як ви знаєте, 10% також має передбачатися із місцевого бюджету. Загальна сума, яка виділяється із коштів субвенції, спрямованих на будівництво сільській медицині, 4 мільйони 491,48 мільйони. Певна сума вже виділялася, основна сума виділялася ще ними в березні місяці. Зараз це сума, яка необхідна для забезпечення в повному об'ємі співфінансування. Слідуючі об'єкти, я, напевно, не буду по їх зупинятися, це дороги. Зазвичай по цих дорогах для того, щоб зробити або більший об'єкт робіт, це кошти, які йдуть по субвенції з державного бюджету на отримання комунальних і місцевих доріг. Певні кошти виділяються через цю субвенцію. Якщо місцеві бюджети хочуть дофінансувати і збільшити в більшому об'ємі, вони виділяють ці певні кошти. Або є ще дороги, в яких замовником і по тендеру являється управління капітального будівництва, і тому вони виділяють свої кошти. Пояснюючи записи, це написано, це Горохівські, Боратинські, Заборецька, Зимівська сільськими бюджетами. Ще одне, це звернення департаменту агропромислового комплексу, які пропонують 5 тисяч гривень субвенція, яка надавалася Ківерцівському районному бюджету на дотацію, на отримання телиць і нетелів, збільшити субвенцію на дворічну віку суми 5, за рахунок зменшення обсягу субвенції, яка виділялася цьому самому району на отримання трохи більше корів. Це чисто, ви розумієте, по програмах є. Там потреба більше. 5 тисяч. Ну, те, що було їхати туди. Це все, що пропонується по цьому розпорядженню першому, яке вам буде. Якісь запитання будуть? Голосуємо. Ставлю на голосування погодити проєкт розпорядження в основі державної адміністрації, який тільки що озвучив. Хто за? Проти? Втримався одноголосно. Дякую. Друге питання порядку денного аналогічне, інше розпорядження, Ігор Миколайович, теж. Так, друге розпорядження – це пропозиції по перерозподілу по управлінню культури. Зменшити асигнування планується на суму 350 тисяч гривень, в тому числі по заробітній платі 152,7, там є перевірка аудиту, і по енергоносіях на 197,3, і по коледжу культури на 340 тисяч по енергоносіях. І куди пропонується направити? Це 310 тисяч придбання та встановлення віку по головному корпусі Волинського краєзнавчого музею 310 тисяч гривень.
І там же і освітлення кафедрального костолу, і споживання загального фонду таких закладів, і 350, так, щось. Краєзнавчий музей. 310, а 350 на кафедральний, так? Так. На підземелья. Так. І крім того, 30 тисяч збільшується на заходи в зв'язку з проведенням урочистей з нагоди 80-ї річниці створення області. Оце такі пропозиції, які пропонуються по управлінню культури. Скажіть, будь ласка, у мене запитання є щодо костелу Петра і Павла. Це він. Це підземельна замка. Так, підземельна замка. Ми його фінансуємо з обласного бюджету. А належить це державному, чи як? Чия власність? Чия власність? Наша комунальна. Наша комунальна. Анатолій Петрович, будь ласка. І в мене запитання. Дивіться, ми по училищі культури весь час то даємо, то забираємо. Невже там нема потреби в цих 340 тисяч, що так ото їх перекидаєте із управління, верніше, з училища культури. Чому так? Вони погодилися. Ми з ними говорили і... Добровільно погодилися? Чи? Так, з ними це зробили. Нас завжди все добровільно, чуєте, але є ще таке перед тим примусово. Бо ж дивіться, фактично з таким трудом ми виділяли ці гроші, тому що там дійсно треба робити серйозні речі. Ні, розумієте, Анатолій Петрович, серйозні речі, ви розумієте, зараз ми не встигаємо перекинути, щоб їх робити. Вже кінець року, за що ми говоримо? Вони не встигнуть. Вони абсолютно, ні тендера, нічого провести не встигнуть. Тому ми залишилися так. Ні, це чисто із-за того. Дивіться, там вікна встигають, ми ж там були, ще ж там теж все в сирому виді. А... Ні, то немає питань. Але ж я говорю, то граємося з такими сумами, то даємо, то забираємо. Це, напевно, бачите, немає, я так думаю, немає якогось системного підходу керівника, якби він знав, що які в нього проблеми є, він би мав би мати якісь ПКД для того, щоб зараз можна було освоїти. А якщо ми в листопаді місяця, в нього нема куди, ну то... Ні, ну я просто згадую, як приходив директор і, так сказати, приковував нашу увагу, що ситуація дуже надзвичайно складна, і ми тоді всі пройнялися почуттям відповідальності. Ну добре, все, якщо вже добровольно погодились. І от. Бо просто, знаєте, я за книжку говорю, просив за книжку 100 тисяч, ніхто добровольно не погодився. А ви щось не вмієте переконувати від імені депутатів, начальника управління культури. Немає більше запитань. Відставлю на голосування про погодження проекту рішення, проекту розпорядження обласної державної адміністрації щодо розподілу видатків, про які говорив Ігор Миколайович. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. І третє питання, слідуюче питання порядку денного, четверте, про внесення змін до показників обласного бюджету. Ігор Миколайович, будь ласка, що тут? Це по, ці пропозиції пропонуються буквально надійшли недавно по управлінню фізичної культури і спорту. Що пропонується? Це в межах їхніх перерозподіл за рахунок, в основному це за рахунок економії коштів по енергоносіям. Пропонується на інваспорт для придбання патронів для кульової стрільби 17,75 і 70 тисяч на ремонт колосу. Ви пам'ятаєте, ми певний перерозподіл робили при внесенні змін до бюджету, 170 тисяч гривень. В даний час їх не вистачає. Ви пам'ятаєте також, що з міста надійшла відповідна субвенція і проводиться там ремонт. Вони знайшли свої ресурси, просять вас перенести із енергоносіїв 70 тисяч гривень. Крім того, з метою забезпечення виплати заробітної плати по обласному дитячій юнацькій спортивній школі у повному розмірі це 18 587 у зв'язку із виплатою лікарняних по вагітності та пологах. Такі зміни теж за рахунок енергоносіїв. І одне питання це за рахунок по ОДЮСШ «Олімп». Видатки розвитку спеціального фонду на 70 тисяч гривень збільшуються за рахунок зменшення видатків споживання. Там іде
мова про придбання спортивного човна. Вони в нас були передбачені, тільки були передбачені по поточних видатках, а потрібно по капітальних перенесення чисто функцій. Крім того, 40 тисяч по обласній раді надійшло. Ви пам'ятаєте, що були внесені відповідні зміни на попередній сесії, де збільшено асигнування фінансову підтримку господарської діяльності підприємств обласної комунальної власності. Зокрема, агенція розвитку Єврорегіонбух за рахунок поточного отримання обласної ради планується 40 тисяч передбачити на підтримку цієї комунальної установи. Це всі пропозиції, які пропонується внести. Дивіться, агенція ця об'єкт обласної комунальної власності. А взагалі хто нею керує? Я щось не можу зорієнтувати. Ну, це запитання. Дані. Я не знаю. Обласна комунальна власність керує обласна рада. Я розумію, ну до вас ж звернулися. Звернулася обласна рада. Перше. До адміністрації функції по управлінню комунальним майном не передані. Власним комунальним майном всі функції виконує обласна рада, тому питання чисто не до мене. Ну, тому що, розумієте, в нас виходить, що є якби дві установи Єврорегіону БУХ. І в свій час Кролік, чи як жіночка управляла цим процесом? Ні, це програма була, це трохи інша. Та, правильно, але вони виконували функції від імені агенції. Ну, тоді ми зробили установу комунальної власності, якою керувала і Тані. То я от хочу знати, і Тані керує, чи хто керує сьогодні цією агенцією Єврорегіон БУХ? Тому що і Тані там виграла декілька серйозних проєктів. Це вона і Тані є керівниця. А, все, нема питань. І вони, я хотів в доповнення, вони практично останні роки, ну взагалі, з тими от моментами, що там був преадміністрація аналогічна, да. Михайло прізвище я забув. Дублювалися функції, так. І держадміністрація. Вони абсолютно ніякого підтримки не отримували, а досить серйозні проєкти там зараз і в роботі, і виграли. Ні, тоді просто була одна програма, яку виграла адміністрація по Єврорегіону БУХ. І тому адміністрація тоді вела той проект, тому що вони і подавали його, і тому вели. Один проект. Все інше вони займалися самі своїх питаннях. Там, якщо по Єврорегіону БУХ, там повністю треба оновлювати, дивитися, бо там були представники, голова адміністрації, які входили, ці, потім Гунчик блокував ці всі питання. Бо, було, це якраз структура, яка контролювалася адміністрацією. А зараз це вже зовсім, не маємо ми туди, в даному випадку, не маємо відношення, маємо тільки відношення зараз до, і перерозподіляємо кошти, які обласна рада зекономила там для своєї комунальної установи, для того, тому що у них там є реальна потреба для того, щоб здійснювати свою діяльність і писати, і готувати ті проекти, які вони зараз вже є, 2 чи 3 нормальних таких напрацьовані. Ну, це наше. Якщо по фінансах, по коштах, але там взагалі я колись розбирався в цьому, але там оцей конфлікт, там цю групу робочу треба оновити. Оновити, там голови, там їх більше. Ви це вже адміністрація. Ні, дивіться, все правильно. У нас є комісія. То його вже і не існує. Тому треба рекомендувати і Тані. Дивіться, воно то не існує, але там була тристороння угода. Польща, Білорусія і Україна. І там були чіткі представники від Волині, які мали певні уповноваження, навіть свій час Царствою Небесне Клімчук їздив на ці збори і все таке інше. Вони тоді мало потужний поштовх, щоб десь трошки активізувати проєктну діяльність, розумієте? Бо ж при вигранні проєкту треба, щоб була сторона Польщі чи Білорусі і все таке інше. Там би було б добре звернути увагу, чи функції закінчилися, бо хтось повинен успадкувати. Давайте тоді, враховуючи ці ваші зауваження, можливо, ми включимо в порядок денний наступного наше засідання комісії, для того, щоб вона підійшла і розповіла. Навіть держадміністрація прозвітувалася про завершення програми, в якому вона стані, чи вже стоїть жирна крапка, чи... Бо ж це дуже серйозно, розумієте? Тут, що не так. Тут ми говорили чисто по проєкту, той, що проводився, це Ломага. А ви говорите, я розумію, ви говорите за те, що колись була створена група, де обласна рада входила. Там є статут. І членські внески платили. Так, є статут, членські внески, це дуже серйозно. Просто в якому вони стані, чи вони вже заглохли. Давайте візьмемо це собі на олівець. Я
проконсультується, вивчить це питання, а пані Ітині, я думаю, ми можемо запросити і один з питань розглянути на наступному засіданні комісії. Яке бачення, в тому числі, по єврорегіону Бух. Там, можливо, включити голову обласної ради. Я зрозумів. Там є перелік новопризначеного голови адміністрації. Ми це зробимо і на наступній комісії доповімо, подивимося. І комісія Курсака повинна тим це... Да, врахуємо, да, можливо, да, там, да, якісь моменти при прийнятті бюджету і інші. Добре, якщо немає більше запитань, тоді ставлю на голосування погодження проєкту розпорядження голови обласної адміністрації від 6.11 з тими всіма видатками, які Ігор Миколайович озвучив, що ми всі ознайомилися. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Одноголосно приймається. Слідуюче питання про розгляд запиту депутата обласної ради пані Йовик Галини. Вона озвучувала запит на останній сесії щодо того, щоб підтримати Зінчука Юрія Степановича, який приймав участь в антитерористичній операції на Сході, є інвалідом. Ми це все чули і підтримали своїм голосуванням. Але я, як голова бюджетної комісії, ми всі депутати знаємо, що в нас є прийнята оця програма, де кожен депутат має 100 тисяч на відповідні оці такі моменти. Є в нас оцей порядок, яким чином і на які речі можна ці кошти спрямувати. Ми знаємо кожен з іншого джерела фінансово, щоб допомогти цій людині, нема. Тому давайте, яка ми можемо, я думаю, що кожен десь ще має якусь частину коштів, приймаємо це до відома, така пропозиція, і рекомендуємо її підготувати колективне звернення, і тоді... А взагалі, в абсолютних цифрах, яка сума питання, наприклад, придбання квартири, чи вона хоче безпосередньо в Люблінці, чи десь... Ковалі чи в обласному? Ну, нема конкретно, є потреба конкретно якоїсь пропозиції, можливо. Ну, їх взяли на квартирний облік в Люблінці. Так. Кошти виділяються, все залежить, який статус. Ви знаєте, що загиблий, та далі кошти виділяються весь час державного бюджету. Якщо загиблий, то це одне, ну він загиблий. Ні, треба дивитися статус який. Та і завжди статус має 300 тисяч. Що квартири можуть? Там дійсно треба подивитися. Ну, але... Вивчити когось, вивчити. Але розумно ви кажете. Ні, ну кому вивчити? Вивчити тому, хто озвучував депутатський запит. Розумно ви кажете. Дивіться, завершується так і так. Господарсько-фінансовий рік. В багатьох є ще ж сума коштів. Можуть по залишку. Там ніхто вам не дасть свої кошти. Ні, тут йде мова про поліпшення житлових умов. Це що? Ну, от власне. Це що, ремонт квартири? Ну, нема, не знаємо ми що. Я тільки треба, щоб хтось вивчив. Чоловіка... Хто? Ні, там іде питання про відселення, тому що мати і брат цього атовця хворий на туберкульоз, і згідно санепідемстанцій заключення не можуть проживати, бо вони є хронічними носіями туберкульозу. То із-за того вона, щоб на відселення, розумієте? Але, теж але квартиру треба, так. Яка сума потрібна? Ну бачите, ціна квартири в Люблінці, і в Ковелі, і в Луцьку зовсім різна. Якщо його поставили в Люблінці немає, так, на облік, я не значить сказав, питання... Якщо він підходить під який статус, який виділяється з державного кошту, може бути. Може бути місцеві програми. Я не знаю, ну от ми нічого не знаємо. Чи одна кімната має бути, чи дві, де. Ну, чи в селі, чи в городі. Так. Треба, щоб вона більш деталізувала, можливо, десь з Ігорем Миколайовичем проконсультувалися, які є програми, можливо, там в них на місці. До ГОБОД зайти в управління соціального захисту. Ну, давайте ми приймемо до відома. Але ми не можемо, щоб ви розуміли, ну, вона звертається, щоб бюджетна комісія віднайшла кошти для покращення житлових умов. До речі, це означає, в наших матеріалах є його якісь автобіографічні дані. Ні, ну він учасник
має бути якась система. Розумієте, ми не можемо сьогодні одному дати, а завтра ми поставили її. Я так само підтримую. Ми ж тоді прийняли кардинальне таке рішення, прийнявши таку програму, щоб цих запитів на сесії було менше. Я от взагалі дивлюся, тут тільки і медичні довідки є, а якесь питання, от те, що ми ставимо, а що там, квартира, а скільки вона коштує? Дивіться, в нас є в матеріалах, що він поставлений на квартирний облік. Ну, треба поцікавитися, яка перспектива, чи буде можливість його отримати ту квартиру в Люблі, чи не буде. Третя група інвалідності, захворювання чи військовий. То тут що Може департаменту соціального захисту доручити, бо там є як вона може доручити, щоб вони вивчили разом з депутатом. Так. Але вона до нас це на квартирне лікування. А? Ну де квартири, що ви 100 тисяч депутатських? Там є виключення, у нас в порядку, в нас в порядку є, в умовах виключення, можливо, на інші речі. Тут можна, в принципі, по порядку, але... Ні, ну то я все розумію, просто депутат, ви теж на фракції там якось переговоріть, як голова фракції. Ну ми ж прийняли порядок і конкретні речі на лікування, на пожежі, на інші, а тут квартира. 5 представників. Да. Тому є така пропозиція взяти до відома і рекомендувати більш детально, можливо, попрацювати із департаментом, з управлінням соціального захисту, департаментом фінансів. А інакше як? Ми, ну, легше всього озвучити запит, а як його вирішити? А відшукати джерела? Ну, то ж то житло, слухайте, це серйозні речі. Ми можемо добити другу? Ні, не в якому разі. Тим більше ці кошти на інші цілі. Давайте ставимо таку пропозицію взяти до відома і рекомендувати більш детально вивчити питання і пропрацювати з департаментом фінансів і департаментом соціального захисту. Хто за, шановні колеги? Дякую. Одноголосно приймається. Слідуюче питання, яке ми маємо розглянути, це питання номер 6 про розгляд запиту депутата обласної ради Гупала Юрія, нашого колеги. Ну, від себе, якщо ви ознайомлювались, йдеться про акциз від пального, який нібито забрали в органів місцевого самоврядування. Я розумію, що в пана Гупала округ, в окрузі є Рівненська сільська рада, яку ми всі знаємо, вона стояла в трійці разом з такими містами, як Луцьк, там Ковель, по надходженню даного податку. А є такі сільські ради, де нема заправки. Скажімо, Старі Вижви на цілу ОТГ там одна стоїть та заправка. Ясно, що в них нема. Моя позиція особиста щодо цього питання, що має бути, і це, в принципі, європейський такий підхід щодо дорожнього фонду. І вже в проєкті, в другому читанні закону про бюджет України є графа, де гроші акумулюються в централізованому бюджеті і в спецфонду, а потім повертається у вигляді субвенції на ремонт доріг. В даному, на 20-й рік пропонується на місцеві дороги більше 700 мільйонів, якщо ми мали 400, так, в минулому році, то тут 700, і я думаю, що нема вже пана Довгополюка, він би теж міг сказати, що це є справедливіше і нормально. Взагалі, якщо в нього така позиція, то я не розумію, для чого скеровувати його позицію нам, і щоб ми писали звернення якесь. Якщо я, наприклад, декілька варіантів було моїх звернень щодо ветеринарів, то я їх сам готував і пропонував депутатам підтримати. Я не знаю, яка буде ваша позиція щодо цього, шановні колеги. От є запит, і він рекомендує обласній раді підготувати звернення. Ми в свій час, коли розуміли, давайте рекомендуємо йому, хай він звернеться до депутата Верховної Ради по його виборчому окрузі на предмет озвучення із трибуни Верховної Ради, як звернення до Гончарука. Да. Тим більше він ще це адресував, і ми, в принципі, той запит підтримали на сесії до того моменту, коли не було проєкту бюджету вже з врахуванням правок оцих. І там є враховано це, і на 30% збільшується ніби. Бо звернення депутата Верховної Ради із трибуни безпосередньо до Кабміну, до Гончарука, воно є дуже суттєвим, тому що він на протязі 10 днів повинен дати відповідь на реакцію. Але логіки в цьому зверненні немає. Абсолютно все вирішено. Щоб залишати тільки одній громаді. Це не актуально. Ні, воно ж вертається назад. З екологічної точки
точки зору, а я тут підтримую Гупало, з екологічної точки зору. Наприклад, знаходиться автозаправна станція на території села. Чого село має мати ніяких привілей? Екологічні податки, там це друге питання. Ні. Це пальне, це дорога, це акциз, це дорога. Пальне, ні, це акциз, який залишався до цього. А заправляються всі, так, хто їде на екологічні і так далі. Маєте на увазі, можливо. А яку ви маєте на увазі питання екологічні? Які для сільської ради екологія? Ну для тих мешканців, які живуть. Ну що, нічого? Якщо брати Рівненську сільську раду, то приїхала фура, заправила тону пального, виїхала в Польщу і поїхала, і там палиться. Ні, бачите, все рівно, коли дають... Ну до цього ж було ж передбачено, що акциз залишався місцевим. Але було до цього дорожнього фонду. Людмила Федорівна, дивіться, відносно екології, коли погоджували проєкт розміщення, то вони враховували розрив, шкідливість для населення. Діло в тому, що коли той акциз був, то тоді ще не було дорожнього фонду. А тепер є дорожній фонд, і це, по суті, європейська практика. І, в принципі... Слухайте, не говоріть за європейську практику, змилуйтеся. В європейській практиці ніхто так доріг не будує, і ніхто так не ремонтує, і ніхто стільки грошей з дорожнього фонду не крадуть, як у нас. Про що ви говорите? Ну, яке там вже європейська практика? Це тема іншої розмови. Але яка там, про яку європейську практику? Я вже змінив трошки місто, що дають на ці дороги. Я маю на увазі питання фінансового, що це європейська. А як будується, ми всі знаємо. Була пропозиція, щоб звернувся до депутата Верховної Ради. Але завдяки дорожньому фонду вони отримали. То які будуть пропозиції, колеги? Що таке бюджет? Це збалансовування. Рекомендувати звернутися до депутата Верховної Ради. Я ж говорю, що Анатолій Петрович пропонував. Взяти до відома і рекомендувати звернутися до депутата по округу. Там, вроді, це буде розумно, і він швидко зреагує. Виступити з такими пропозиціями, можливо, внести. Бо це звернення ніхто не буде читати, повірте. Приймаємо до відома з пропозицією Анатолія Петровича щодо звернення до народного депутата України. Рекомендувати. Звернутися до депутата. Хто за? Проти? Утримався? Людмила Федоровна, щось не побачили ми. Добре, дякую. Одноголосно, приймається. Наступне питання про розгляд рішення Івано-Чівської районної ради від 10 жовтня. Питання стосується невиплати заробітних плат, але це звернення теж було, наскільки я пригадую, до того, коли ми розділяли ту дотацію, і там вже пішли якісь кошти. Ігор Миколаївич, яка ситуація в Іваничівській? По Іваничах, по коштах, по цьому питанню. Вони зверталися, коли ми ще не розподіляли, зараз десь на затвердженні в Кабміні. Так, воно проходить процедура Мінфіна, Мінекономіки, Мін'юста, розпорядження Кабміну, яке підготовлене адміністрацією за погодженням з бюджетною комісією. Ми старалися максимально врахувати по Іваничах, по лікарні, розуміючи, яка там ситуація, ви знаєте. Ми включили один із пунктів, де 10% ми ділили, якщо передбачено в їх кошті менше на енергоносії, ніж в минулому році. Таким чином ми їм більше мільйона гривень передбачили додаткової дотації. Тобто вона буде вирівнюватися. Щодо медичної і освітньої субвенції, ну поки що мовчок, ніхто не може сказати. Відповідні розпорядники коштів Міносвіти і Мінохорони здоров'я, їх є свої резерви, але вони ще поки нічого не розподілили. Юрій Миколаївич, якщо може нам якось треба звернутися по стаб дотації, щоб все-таки їжеш по стаб дотації не розподілили? Розглядається зараз. Яка там сума? 200 мільйонів, як і в минулому році передбачено для Волинської області, ну, в проєкті 9 із чим. То пам'ятаєте, ми в кінці місяця ділили. Ну, але взагалі, з вашого дозволу запитання, але взагалі, от ви все ж таки акумулюєте інформацію на предмет того, як завершать райони рік? Де в нас проблематичні райони в питаннях освіти, медицини і культури? Всі. Не всі, тому що взяти Луцький район, він багатший, скажімо. А ті, що були, так і вони лишаються. Рожищенський. У нас виникнуть проблеми перед Новим роком, так? Ну як виникнуть? Якщо не буде допомоги, виникнуть. Ні, ну... Чи ви узагальнюєте статистику і інформуєте Кабмін? Звичайно. І адміністрація президента по медичній, по освітній субвенції більше 90 мільйонів, те, що декларується незабезпеченість. Вони передані ці інформації, кожного місяця вона передається, і так і пишуться листи.
Все залежить від міністерства, від... Новий уряд не допустить, що була заборгованість до... Не знаю, поки що ніхто із них не поділив, що не роблять для того, щоб розподілити. Ну, поки що ніхто не... А як ми можемо, може ми можемо рекомендувати від імені комісії бюджетної, департаменту фінансів звернутися, чи це буде заправити? Ні, їх весь час мусять статистично запитувати, як в них виглядить ситуація. Ми пишемо це від адміністрації, не від департаменту фінансів. Адміністрація пише і повідомляємо адміністрацію президента. Я консультувався з такими областями, як Рівненська, вони декларують ще навіть трохи більше. Ну, ви пам'ятаєте, що в принципі минулі роки ми, коли в кінці року додавали ці суми, ми зазвичай виходили і виплачували заробітну плату. Якщо не буде допомоги, звичайно ж, не вийдемо. По обласному бюджету питань не буде, ви пам'ятаєте, що там було, десь ми декларували в зв'язку з підняттям заробітний плат по вчителях і по охороні здоров'я там 5 мільйонів, але вони знайшли свої резерви, у нас по обласному питань немає. По інших, звичайно, що буде. То тоді яка пропозиція? Взяти до відома дане звернення депутатів Іваничівської чи рішення Іваничівської районної ради і проінформувати, що є вже погоджена нашою комісією обласної ради з питань бюджету фінансів додатковий розподіл додаткової дотації, де передбачені кошти, і очікуємо цієї стабілізаційної дотації, яка надійде, де теж можна буде підтримати фінансово для покриття таких от заборгованостей, які є в Іваничівському районі. Така пропозиція, прошу проголосувати, хто за, проти, утримався, одноголосно теж. І останнє питання нашого порядку денного. Звернулися до нас наші колеги із Запорізької обласної ради, депутати, які прийняли на своїй сесії рішення щодо того, щоб відмінити закон, я так коротко, про оці РРО, контроль і фіскальний, і про обов'язкове встановлення касових апаратів для підприємців. Від себе скажу, ну ми всі ознайомилися з ним. Від себе я вам скажу, що якщо ми кажемо, що ми рухаємося до Європи, і дивитися треба так, як там є. В Європі, якщо розібратися, ніхто дрібного підприємця не зажимає в такі лищата, а навпаки звільняють від податків. Якщо ти відкрив якусь точку чи невеличкий якийсь бізнес, тебе звільняють, от я вам скажу про Австрію, звільняють на 5 років від податків, тому що в них інша мета. В них мета створення робочих місць. І в 65% в середньому доходи європейських країн, 65% це саме доходи від фізичних осіб, оце зарплати. І їм це цікаво. Якщо ти попрацював 5 років і знову створив 2 робочих місця, тебе знову від податку звільняють, а не обкладають якимись цими... Я розумію, що воно і треба, але цей закон реально є сирий. От якщо ми будемо говорити про те перелік, кому треба встановлювати цей касовий апарат. А в мене питання, а чому нема в цьому переліку наших перевізників? Які елементарно в Польщі в кожному автобусі стоїть такий самий касовий апарат, і ми би могли, я не знаю, навіть якесь звернення, можливо, чи нашу пропозицію з депутатами Верховної Ради. От якщо би включити от сюди в цей закон в перелік тих перевізників і вивести з тіні це, і, від, наприклад, 20% ПДВ розділити 10% державний бюджет, а 10% на місцевому рівні, почекайте, я свою думку залишу, для того, щоб ми мали можливість компенсувати за пільгове перевезення. А як? Ми маємо зараз на місцевих бюджетах ці пільгові перевезення, а грошей нам згідно бюджетного законодавства не дали. Тому тут питання досить широке. Я би ще до цього звернення, що тут є, рекомендував би і бачив, щоби збільшити... Це спрощена система оподаткування. Якщо перша група – це 300 тисяч, то колись це було 300 тисяч, це було 60 тисяч доларів. Коли долар був по 8. Друга група – це мільйон, це було 130 тисяч доларів. Тепер 30 тисяч доларів. Як мінімум, треба, тут можна легенько зняти цю напругу, і десь в уряді про це говорять, щоби першу групу збільшити їм поріг до мільйона і дозволити брати найманих працівників. То всі ті дрібні підприємці, вони можуть реально на першу перейти, а тут ясно, що треба такі, як готельний бізнес, там великі мережеві ресторани, які ділять на 10-20 підприємців свої прибутки. Знаєте, скільки епіцентр має в Луцьку підприємців?
300. Так от я про це і кажу. Хорошо, у мене до вас запитання. Дивіться, якщо от в Європі підприємець створив 5 робочих місць, от, і він звільняється від податків, але під, кожна людина, яка ну, на робочому місці, вона державі сплачує ж якісь податки? Особисто чи підприємець? Частина підприємцем сплачується, частина сплачується роботодавцем. Але саме основне, що ще... Роботодавець виступає як податковий агент. А фактично це заробітної плати? Так. Діло в тому, що вони ставлять за мету створення робочих місць, щоб наповнювати це і зняти, бо якщо ти не працюєш, то тобі з державного бюджету треба давати оцей, там називається arbeitslos, у нас оце, в народі кажуть, на біржі стояти. І вони з державних плеч цю людину зняли, віддали, підприємець працює. Тому вони стимулюють це діло. А в нас, от по розрахунках і в тому ж рішенні Запорізької обласної ради, тільки на те, щоб адмініструвати ці всі речі, це ж сервера треба. Якщо підприємець продав за місяць там 20 тисяч кав, наприклад, то це кожен чек має на сервері зберігатися. 22 мільярди гривень тільки треба на те, щоб все це адмініструвати. Ще тих серверів навіть немає. Не знаю, чи вони встигнуть до жовтня, чи не встигнуть зробити. З податківцями спілкуються, то вони взагалі в шоці. Вони не знають, як вони то будуть... ту вал інформації обробляти. І... А я вже не говорю про те, що тут йдеться ще про цей кешбек. Тобто людина прийшла, якщо там 800 гривень щось купила в підприємця, прийшов, сказав, що він непогано обслужив або щось там не дав, і ти отримав зразу підприємець перевірку, і отримав штраф, і з цього штрафу цій людині дають компенсацію. Тому я не знаю, яка ваша позиція буде. Звернення, ну, це десь створена робоча група при Кабміні. Вони там мають оці всі моменти опрацювати. І, ну, підтримати треба, але я кажу, я би говорив, тут не йдеться про те, що збільшити пороги для підприємців, що першої, що другої групи, першої до мільйона, а другої хоча б до 2,5, щоб воно було більш реально. Ми відкидаємо ці оці касові апарати і так далі, бо це, ну, це навантаження, от знову ж так, скільки і не потрібно. А разом з тим пропонуємо підняти там 5 мільйонів. Шановні колеги, дивіться, ми розглядаємо сьогодні звернення депутатів наших колег із Запорізької обласної ради. Я вважаю, що нам в першу чергу треба підтримати це звернення, а збільшувати поріг – це не наша компетенція. І ми не можемо сьогодні диктувати чи давати пропозицію, уряд це має розрахувати. Те, що цей закон, треба його відмінити, це однозначно, тому що малий бізнес фактично піде ще в більшу тінь, і це правда. Тому що, от, наприклад, я мала розмову із людиною, яка має приватну перукарню. Вона каже, да, з виведенням касових апаратів я закриюся офіційно, я собі буду надавати послуги, але не сплачуючи жодних податків. Все. До чого і таких моментів є дуже багато. Тому що, да, треба наводити лад, де в великих супермаркетах там оформлені підприємці, але на це є відповідні податкові служби. Хай займаються, контролюючі служби, що мають робити. А от малий бізнес на сьогодні, такі тяжкі часи, я вважаю, що трогати не варто, не можна сьогодні це робити. І я пропоную підтримати це звернення депутатів Запорізької обласної ради. На рахунок перевізників я з вами хочу не погодитися. Ви мали на увазі пасажирські перевезення, так? Пасажирські перевезення, щоб ви розуміли, вони повинні мати відповідні документи, в першу чергу ліцензії, які коштують, їх даром не дають. Інше питання, щоб заробити щось, вони мусять робити рейси і відповідно мати пасажирів. Не завжди вони мають пасажирів і не завжди вони такі мають великі прибутки. Так що, ну, я вважаю, щоб виокремлювати сьогодні ці перевізників, окремо підприємців, вважає. Це я озвучив тільки із-за того, що, ну, я мав, в мене є питання до переліку тих видів діяльності, які вони включили. А за це й забули. А тут є реальний, ну, якщо... Ні, ну ми сьогодні говоримо за те, щоб підтримати про скасування цього закону. Насправді він ще поки що... Ну, старий, я просто аргументував, чого старий. Бо я б там хотів бачити, от, наприклад, і це в тому числі. Але... Ну, це... А
побачимо, що напрацює та група. А оце підвищення ліміту обігу, його треба. Буде та не буде, оце само собою відкидаємо, так? Тут... Але все одно воно ж проситься, так? Ну що ж таке сьогодні мільйон? Ні, ви розумієте, так? Що зараз що є? Мільйон? Друга група, він має мільйон пиріг і має право працівника займати. І тут йому кажуть, хто на другій групі має мати касовий апарат. То якщо збільшити ліміт першої групи, зараз вони мають 300 тисяч і сам працюєш, найманого працівника не можеш. Зняти, підняти до мільйона першу групу і дозволити їм брати найманих працівників, то ті, хто були дрібні підприємці на другій групі, вони перейдуть просто собі на першу і зніметься соціально. Ну, я думаю, що робоча група це напрацює, вони враховують ці моменти. Вони говорять, я не знаю, чи як приймуть, чи не приймуть, але, ну, по крайній мірі тішить, що вони говорять. Але те, що закон проголосували, слухайте, цей, ну то це катастрофа. Для малого і середнього бізнесу не з того починають. Скажімо. Давайте тоді, шановні колеги, я поставлю на голосування щодо того, є пропозиція підтримати дане звернення. Я не знаю, тоді якийсь проєкт рішення треба, щоб депутати обласної ради підтримали на сесії. Чому ми комісію? І підготувати проєкт рішення відповідний про підтримку звернення Запорізької обласної ради. Винесемо на сесію. Шановні колеги, хто за, проти, утримався, Анатолій Петрович теж за. Дякую.